Пам'ятаєте їх? Ці енергійні, світлі та щирі діти. В першому турі мега-шоу «Кулінарні старти» вони показали свої кухарські здібності. Перед журі був важкий вибір – залишити 6 пар з 12. І ми мали попрощатися з малюками до цього моменту. Ми розпочинаємо голосування за пару, яка вибула з шоу. Заходьте на сайт rivne1.tv і залишайте свої голоси під візиткою пари, яка вам сподобалася. Пара, за яку віддадуть свої голоси найбільша кількість коментаторів, автоматично проходить у півфінал мега-шоу. Будьте уважні, голосування триває лише до 15 червня. Кожен із вас може дати парі другий шанс на повернення в кулінарні старти.